красних далесним пастках, вони хіба от таким янцем. Такими раковими. Чому там не сидить? Водичка. О, а вода як вона приймає цю вишку? Як кокова тортка тримає на воді? О. Як вона файно тримає? Ми б файно поплавали, якби дамба була набрана повністю. О, це би було дуже красиво. Ну, не вийшло. Ну, будем нині не в глибокій глибині копатися. Зимові курці отак насхіталися. Вибачайте, я готувався, що буде повний басейн. Але оскільки басейн прорвало, дошку зламало, вода мені вибігла, так що нині без набраного басейну. Так що вибачайте, глядачі, що так вийшло. Ну і до зустрічі до інших відео. Всім па-па, хто мене дивився. Ставим лайки. І до зустрічі. І до наступних всяких відео. Всім па-па-па-па-па-па. Всім па-па-па-па-па-па.